Енергетична модернізація. Харківські підприємства здійснюватимуть осучаснення Кременчуцької ГЕС. За участі прем'єр-міністра вже підписано відповідний контракт. Подробиці далі у нашому матеріалі. Ще одним кроком до енергетичної незалежності України стало осучаснення вітчизняних електростанцій. Днями харківські підприємства «Турбоатом» та «Електронважмаш» підписали контракт на модернізацію Кременчуцької ГЕС. Долучився до урочистої події й прем'єр-міністр. Він звернувся до промисловців. Нам потрібно модернізувати нашу енергетику, нам потрібно зробити, щоб Україна стала енергетично незалежною. Якщо ви думаєте, це можливо зробити без вас? Ні. Це можливо зробити тоді, коли ви повністю будете включені в процес модернізації, будівництва нових можливостей. І ми маємо сьогодні можливість завантажити ваші потужності для виробництва і ствердження нашої енергетичної незалежності. Контракт більш ніж на 1 мільярд 200 мільйонів гривень харківчани вибороли на міжнародному тендері, випередивши зарубіжних конкурентів. Ми побіділи. Кременчук в жорстком тендері. Фойт, китайці, Андріс, європейські мирові производители. Ми победили їх, во-первых, по конструкції, во-вторых, по ціні. За останні два роки заробітня плата працівників «Турбоатому» підвищилась майже вдвічі. А завдяки співпраці з «Укргідроенерго» є гарантований пакет замовлень – більш ніж на 6 мільярдів гривень. Це для нас не просто договір. Це для нас робота, заробітня плата і впевненість у тому, що харківські підприємства будуть завантажені. Я впевнена, що якщо підприємство буде розвиватися, якщо воно нарощує свій економічний потенціал, то потрібно з економічної вигоди підвищувати заробітню платню. І це одне із підприємств, яке витримує нашу вимогу щодо підвищення соціальних гарантій. Модернізацію турбіни генераторів Кременчуцької гідроелектростанції розпочнуть вже найближчим часом. Ірина Розова, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер».